У мене за спиною лівий берег, який десь там був вкритий тілами, і Дніпро. Півмільйона цих пригородних. От. Подивіться. Вже цікаво, що там лебіді далі плавають білі. Кілька пар. Значить, підказка. Ну, спробуйте дивити на той берег. І який зв'язок з пращурами, які життя віддали, щоб ви зараз жили. І попробувати дати пропозицію. Щоб подумайте просто, що потрібно. Не думайте як. Якщо хочете думати, ну що, як ладу прибрати. Ну і традиційні якісь схеми візьмете. А тут не традиційні, то треба, щоб матриця прибрала. Не потреба цей. Не, щоб не хочете зрозуміло, щоб тут був небесний Русалим. Інша держава, іншим народом. Ну, а хто хоче, ну, тоді не треба. Деякі пропозиції я просто зараз подумаю, я не буду озвучувати. А ви попробуйте з простора зняти. Якщо ви просто подумаєте про те, що озвучив, про формування спільної думки як світом живих, так і світом мертвих пращурами, це все рівно дасть поштовх, піде інформація. Тому що непевний світ у нас весь час торкається до прийомних світ, але не важко, люди їх не чують, вони нічому не подають. Але ваші пращури, ти ваші нікуди не ділися, от відповідно вертайте до них, щоб вони допомагали. Ось ця конечість прибрати України, яка і прийшла, і яка тут існувала, яка тут накопичилася останні десятки років, а то й сотні. Ну це вороги. Гадайте, чим завершилося, що точніше почалося. Коли прийшли до влади ті. Було місто Переяслав Хмельницький. Перший указ був залишити Переяслав, Хмельницький прибрати. Бо Хмельницький як кістка в горлі получається. Тоді Європа послала військо. Я вже казав під проводом короля Польщі. Але вольницю не вдалося забрати. Пізніше вони перекрутили і все рівно задавили вольницю. І до сих пір, виходить, вони це розуміють, що в будь-який момент це може все відродитися. Якщо складеться потрібна кількість благородних людей, то вони нічого зробити не зможуть. Тому що сама матриця природнього, вона просто прибере всяку нечисть цих територій. Тому що вібрації на цих землях будуть інші. І вони просто не дозволять існувати всякій нечисті. Для цього треба, що будьте замислитися.